Це ресторан у центрі Дніпра. І тут мешкають екзотичні тварини. Просто посеред зали – акваріум із золотими рибками. В нашому акваріумі є рибки «Красна шапочка», також «Золота рибка» і «Сом». Ось він трошки тут заховався. Також є декорації – це медузи і водорості. Ми плануємо ще купувати равликів. За рибками доглядають ретельно, зазначає менеджерка Анжеліка. Стежать за температурою акваріума, змінюють воду, очищають скло від нальоту та сифонять ґрунт. Менеджерка Анжеліка каже, так власник закладу втілив свою мрію і це стало справжньою прикрасою ресторану. При бронюванні столика гостями акцентують увагу на цей стіл і бажають сидіти біля акваріуму, особливо маленькі гості. Втілив свою мрію і Анатолій. Чоловік – власник кав'ярні, проте має хвостатого, якого називає своїм генеральним директором. Його звуть Гамі, повне ім'я Гамільтон, на честь Олександра Гамільтона, який об'єднав Сполучені Штати. Мій заклад про любов до свого собаки, і я вирішив, що мені потрібно його якось так відзначити, що він настільки улюблений. Але буває таке, що пухнастий директор не хоче йти на роботу, тому йому необхідні вихідні. Нещодавно для себе pet-friendly кав'ярню відкрили і подруги Єлизавета та Ірина. Кажуть, приємно вражені. Песик взагалі дуже ізюмінка закладу, мені дуже подобається. З котами, з тваринками побільше. Щоб їх тюхати, гладити. Не лише рибки та собаки. У деяких ресторанах Дніпра ще міні-піги, папуги та тхори. Я відвідала кілька таких закладів. І скажу чесно, мені сподобалось. Можна випити кави та погладити тваринок. Що ж про це думають інші дніпряни? Зараз запитаємо. Розслабляють, менше стресу, приємна атмосфера. Я взагалі грумер, працюю з тваринами, тому мені подобається, коли їх дозволяють у заклади. Так, подобається, чому ні? Я обожнюю собачок, особливо хочу собі завести навіть. Така атмосфера завжди приємна, затишна станові. Ну і я не пойду спеціально на них смотреть. Я вважаю, що є інші, там, де можна посмотреть звірят якісь, там контактні зоопарки і ще щось. А якщо ви знаєте заклади, де є ще більше хвостатих, пишіть у коментарях. Валерія Токар, Ілля Кононов, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».